Це кущі цьогорічної герані. Їх в оранжерею звезли з усього міста. Аби наступного року герань знову зацвіла, розмножують живцями. Ними вже заповнили 5 секцій із 7. Беремо це, вириваємо, ріжемо і садимо в горшочки. Цілу зиму його вирощуємо, а на весну вже садимо на город. Оце пускає корішки, з оцього буде корішок. І виростає ось отакий куст з одного корішка. Також підприємство вирощує сеткреазію, хлорофітум, каланхоє, аспарагус, чорнобривці, декоративну капусту. Всього понад 11 тисяч рослин. Всі ці квіти висадять на клумби міста наступного року. Кожен рік ми плануємо ландшафт цих клумб по висадці квітів. Тобто, якщо, допустимо, в цьому році на міськвиконкомі росла сальвія, то на слідуючий рік ми вже плануємо там інші рослини. На площі Кірова росла герань, значить, ми будемо міняти, зробимо таке, як називається в агрономії, сівозміну, щоб рослина не привикала. Аби квіти не замерзали, приміщення обігрівають пічками. У нас розпочнуться через місяць буквально посіви, це гібриди, то ми беремо одну з них теплиць, саму теплу, і вже тоді висіваємо туди рослини, і там підтримуємо температуру, ми доводимо завдання до кочегарів, в цій теплиці, у нас в кожній теплиці висять градуснички, що зараз вам покажу. І ми говоримо, що в цій теплиці повинна бути температура. Висадити наразі в теплиці планують понад 30 тисяч сіянців. Для цього необхідно збільшити площу. Будемо робити додаткові полиці, додаткові стелажі. Тільки таким чином, тобто йти на другий, третій поверх. Ну, тобто, таким чином. Не, скажімо так, не по площі, не збільшенням площ, скажімо так, по землі, а збільшенням того, що використовуємо висоту. У наступному сезоні квітів у Кропивницькому обіцяють висадити на 30% більше, ніж цьогоріч. Марія Мамедова, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.